Світ спортивного покеру за підтримки Федерації спортивного покеру України. Столиця, вона й для покеру столиця. Київ впевнено на себе перетягує ковдру покерної меки України. Зумовлений такий стрімкий розвиток спортивної гри на берегах Дніпра насамперед переїздом Національної федерації до Києва. Раніше ж найбурхливіше покерне життя вирувало у Львові, звідки спортивна хвиля плавно перекочувала із заходу до центру України. У 2007 році серед лідерів також були Харків та Кримський півострів. Тепер ж ситуація змінюється. Інший аргумент на користь Києва – безперечно зручне транспортне сполучення і дуже добрі площадки покерні. Дуже добрі площадки з прекрасними вишколеними інструкторами спортивного покеру. Також є ряд суддів, які обслуговують змагання зі спортивного покеру. Зараз у столиці існує до 5 клубів зі спортивного покеру, які мають ліцензії. Заплановано, що під наглядом федерації працюватиме у столиці не більше 10. Адже масовість може потягнути за собою неконтрольованість та підпілля. Заради того, аби перебувати у вирі покерного життя України, гравці нерідко переїжджають із регіонів до столиці, де покращують свої навики у боротьбі за одним столом із сильними суперниками. Прибувають до Києва не лише українці, але й гравці із Росії та інших країн. И покеру, как и любови, усякий вік підкоряється. Абсолютно никаких ограничений. За одним столом сидят как ребята студенты, так и бизнесмены, так и дедушки. В Америке покер настолько национальный вид спорта, что там играют и бабушки по 80 лет, и на колясочках привозят старичков. То есть там все пытаются доказать друг другу, что он умнее сусіда рядом. Усі бажаючі зможуть спробувати свої сили у спортивному покері в Києві в рамках осіннього кубка. Відбірні турніри відкритого чемпіонату України спочатку відбудуться в регіонах, а фінал – у столиці. Партнер програми – PokerStars.net. Мільйонер приєднався до PokerStars. Переможець World Poker Tour 2010 Девід Вільямс поповнив лави команди професіоналів на PokerStars. 30-річний техасець протягом своєї покерної кар'єри зумів поповнити гаманець майже на 8 мільйонів доларів. Найбільше фортуна посміхалась Вільямсу цього квітня, коли Девід зумів тріумфувати на WPT, вигравши понад 1,5 мільйона доларів. Також в активі Вільямса друге місце на FSOP 2004 та чемпіонство на турнірі із семикарточного стаду FSOP 2006. Окрім цього, Девід 4 рази сідав за фінальні столи WPT. Добився ж таких успіхів Бутан, як себе називає сам гравець, завдяки постійній практиці та навчання. За словами Девіда, він приєднався до PokerStars заради того, аби на найбільших покер-румах світу покращувати свої професійні навички.